Привіт, друзі! Давно планував записати відео українською. Давайте спробую. Підтримайте, будь ласка, лайком, вам не важко, а мене дуже підтримує. Чим більше лайків, тим скоріше вийде нове відео. Сьогодні у випуску ви побачите цікаву, дорогу та рідкісну монету України, яка коштує від 3 до 5 тисяч гривень. А річний набір з такою монетою коштує від 12 до 15 тисяч гривень. Такий набір був і у мене, я вам його покажу далі в відео. Цей набір я виставляв на Віоліті. Я продаю та купую на цьому сайті дуже давно. Реально зручний проект для колекціонерів, нумізматичних магазинів та просто людей, яким цікава ця тема. Посилання я залишу у описі до цього відео. Переходимо до монет. На жаль, монет дрібних номіналів вже нема в обороті, таких як 1, 2, 5 копійок. Та ще з 1 жовтня перестануть бути платіжним засобом 25 копійок. А у когось вдома залишились такі скарби, і можна спробувати виловити щось цікаве. Та на аукціонах зараз реально купити оригінальні монети до свого альбому. Давайте подивимось, які ціни на ці монети по продажах були. Так, ну що ми бачимо? Одна копійка, магнітна сталь покрита міддю. Ну, дуже цікавий варіант. Я далі покажу вам, які сплави та покриття у монет існують. Бачите, більше 3000 гривень. Наступний варіант – це магнітна сталь. І така доволі цікава монетка. Бачимо, що вона була із колекції якогось нумізмата. Як ви бачите, ця монетка трішки дешевша, то що тут не такий гарний стан у самої монети. Тут ми бачимо монету із латуні. Доволі цікавий екземпляр. Наступні монети – це срібні монети. Як я знаю, вони виготовлялися для заробітку на колекціонерах. Тому що на заводах не використовувалось срібло для чеканки монет. А більш оригінальним варіантом вважається магнітна сталь. Як ми бачимо на цій монеті, вона навіть з таким от дефектом при чеканці. І чим краще стан монети, тим дорожче вона і більше набирає на торгах на Віоліті. Наступний варіант із срібла ми також бачимо. В цілому також доволі цікавий варіант. Ну, а ми знаємо, що ці монетки робилися для колекціонерів. Наступна монета – алюміній. І взагалі з цього металу, як ми бачимо, 3500 монетка набрала. Ну, взагалі з цього металу зараз роблять підробки та копії на AliExpress. Можемо побачити, 50 гривень коштує така монетка 94-го року. І вона якраз на алюмінії. Це дуже цікава річ. Рідкісний набір 96-го року з копійкою 1994-му. Ми бачимо, є декілька варіантів цього набору, коли офіційно поклали туди цю копійку. Ми бачимо, зараз торги ще йдуть, сьогодні ми дізнаємось, яка вартість цього альбому. А ось цей альбом, який я вам далі покажу, от ви бачите, він продався трішки більше 15 тисяч, взагалі вважається дуже цікавим, монети там дуже-дуже гарному стані. О, давайте вам більш деталі його зараз покажу. Цей набір показаний у каталогу Максима Загреби, навіть є його вартість по каталогу, але це не останній рік і зараз треба орієнтуватися на продажі на різних сайтах. І ось сам набір. Повний огляд цього набору в мене є на каналі, я додам відео у підсказку або буде в опису. Ви бачите, це картонний набір, він трішки дорожчий, з чим набір у пластику. Набір 96-го року з копійкою 1994-го. Ось я показую вам два набори для порівняння. Взагалі не відрізняється нічим, крім того, що там поклали монетку 1 копійку 1994-го року. Чому саме її поклали? І як так трапилось, і чому стільки він коштує, можете подивитись у повному огляді на цей набір. Також можна сказати, що монети тут підвищеної якості, вони дуже-дуже гарні. По стану цей набір зустрічається досить нечасто, але зараз, в період економічної нестабільності, ми бачимо, що він є на продаж. А ще, друзі, для тих, хто питав про україномовний контент, хочу порадити вам YouTube-канал Фонду родини Богдана Гаврилишина. Це відео на тему культури, креативу, просування власної ідеї чи продукту, побудову персонального бренду. Багато цікавих спікерів, практичні поради,
дійсно якісний контент. Ссылку на канал я додам у описі до цього відео. Підпишіться, будь ласка. Дякую всім за перегляд, це мій перший огляд українською мовою. Як наберемо тут 300 лайків, я зніму наступне відео українською мовою. Та пишіть, яку монетку вам показати. Дуже дякую всім за перегляд і бувайте!